5 золотих, 4 срібних, 11 бронзових українські боксери привезли додому трофеї і мають найкращий результат в історії юніорської збірної. За роки незалежності України юних спортсменів зустрічала наша кореспондентка Валерія Павленко. Вона тепер на зв'язку зі студією. Валерія, вітаю. Якими враженнями діляться чемпіони на Батьківщині? Ігоре, ми поговорили з 26 чемпіонами, які повернулися з Болгарії до України. Здебільшого вони насправді говорили про свої позитивні враження після того, як вони відбули цей чемпіонат Європи. Говорили про те, що довго готувалися і от врешті змогли здобути, вибороти ось ці результати, які ми маємо. А як ти вже зазначив, це 5 золотих медалей, це 4 срібних та 11 бронзових. Як нам, до речі, пояснив тренер цієї збірної української серед юніорів української збірної про те, що це перший такий результат, перший чемпіонат з такими результатами, з такими медалями, з такою кількістю золотих медалей. І він також пояснив, що готувалися вони до цих змагань більше півроку. І найголовніше, що, до речі, зазначив нам старший тренер, це те, що він особливу подяку, насправді, хотів би передати особистим тренерам цих чемпіонів, боксерів, за рахунок того, що вони вже до цього моменту були доволі гарно підготовлені. З приводу того, що ми ще почули, що нам розказували самі ж боксери, про що говорили, давайте послухаємо. Результат 20 медалей із 26, це говорить само про себе. 12 днів проходив збір у нас. От. Ну, за цей короткий час не так дуже є часу, щоб підготовити команду, але я хотів би винести подяку особистим тренерам, які до того попрацювали. Ми працювали для цього, просто як всі звичайні люди. Радость, сльози. Провів я 3 бої, бої були достатньо складні, вилажився, попотів, показав характер. И получил на рождение вот такую вот медальку. Эмоции были позитивные, когда узнал, что выиграл последний бой, упал на колени, начал радоваться, расплакался от счастья, не буду скрывать. Юніори розповіли, до речі, що станом на сьогодні вони повернулися з такими перемогами, хочуть трошки відпочити, але недовго. Буквально через місяць вони почнуть тренуватися та готуватися до наступних змагань. Втім, коли вони відбудуться, поки що невідомо, тренер нам не розповів. Єдине, що сказав, що імовірно в січні будуть чергові змагання, де буде брати участь українська збірна з боксу серед юніорів. Ось таку інформацію ми маємо. Студія.